Вітаю всіх слухачів, а хто з вас християнин, слава Ісусу Христу. Всі ми знаємо багатостраждальний вислів апостола Павла: «Кожна людина нехай кориться владі вищій, нема бо влади, що не була б від Бога. І ті існуючі влади установлені Богом». Кажу багатостраждальний, бо це улюблений вислів усіх диктаторів, оскільки вирваний із контексту дозволяє різні, в тім числі й хибні тлумачення. Тому почати роз'яснення найголовніших елементів учення митрополита Андрея щодо влади я хотів би саме з цього моменту. Лише така влада сильна і тривка, що опирається на любові. І тільки таку владу вважають, звичайно, люди тією, що походить від Бога. Тільки таку владу, що є опікою над підлеглими та, за прикладом Христа, служінням, а не пануванням. Отже, підваленою всякої влади, малої чи великої, є любов. А хто вживає своєї влади виключно для свого добра, той своїм самолюбством підриває свою повагу та нищить свій вплив, який може і повинен мати. І більше цій владі шкодить, та й більше її принижує всяке зловживання і безправ'я, аніж навіть непослух підлеглих. Якщо хочете, щоб підлеглі ваші підкорялися вам і любили вас, то ви перші виявляєте любов. Отож, за Шевтицьким, влада має опиратися на моральний закон, основою якого є закон любові. Тому влада має бути служінням, а не пануванням. Це перша і найважливіша засада правильного здійснювання влади. Другою важливою засадою за Шептицьким є те, що влада не сміє видавати накази, які суперечать Божому законові. Якщо ж вона все-таки це робить, то християнин зобов'язаний слухатися Бога, а не владу. Цитую митрополита: «Само собою розуміється, що ніяка влада не може нічого жадати, що не згідно з Божою волею. А якщо хто з тих, що мають владу, жадає сповнення вчинку, якого не дозволяє совість і Божий закон, християнин не сміє такого наказу послухати, бо треба Бога більше слухати, ніж людей». Так і апостоли не послухали наказу архієреїв не проповідати про Христа і просто в очі сказали цілому зібраному архієрейському судові: «Чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога? Судіть, бо ми не можемо того не говорити, що бачили і чули». Слід зазначити, що і ця засада є багатостраждальною, оскільки її часто підміняють принципом невтручання церкви у політику. Мовляв, оскільки влада діє передусім у сфері політики, то церква має сторонитися політики, тобто уникати критикувати владу. Знаємо з нашої недавньої історії, що цим не раз грішили деякі релігійні спільноти у час комуністичного тоталітаризму. Митрополит Андрей не раз роз'яснював свою позицію в цьому питанні. Єпископ в апостольській праці не може змішувати Христове Євангеліє з людськими, хоч би найліпшими політичними або народними засадами. Не може накидати вірним будь-які переконання, які не є інтегральною частиною науки віри і моралі. Ніколи не може допустити, щоб хтось із вірних вважав його супротивником у політиці чи народності. Він може бути супротивником тих, що є супротивниками Христа, оскільки ними є. І то виключно на те, щоб поєднати їх із Христом. Ані єпископ, ані католицький священник не може допустити, щоб політика вкралася у святиню його уряду, бо тим урядом є Христове священство. Ми не є тієї думки, що священники не мають виходити з-за Христії. Навпаки, священники повинні брати участь в суспільному житті, повинні йти в народ, але як священники, а не як політики й агітатори, агенти яких-небудь партій.
Попри те, що таких роз'яснень у митрополита було багато, це не врятувало його самого від докорів про втручання в політику. Звинувачувало його в цьому і польська, і радянська влада. А він і далі робив те, до чого вважав себе покликаним. Як, наприклад, у вирішенні соціального питання. Для того то я і вважаю за своє право і свій обов'язок забрати голос у тій справі. Це моє право, бо церкві належиться голос у справах суспільних, а тим більше в тих, де йдеться про моральність людей. А таким є соціальне питання. Для нашого посттоталітарного суспільства важливими також є міркування Шептицького про повноваження влади і межі її обов'язків. Адже в нашій суспільній свідомості все ще діє інерція тоталітарної спокуси – контролювати все і вся. Посттоталітарний керівник почувається у безпеці лише тоді, коли йому підконтрольні всі сфери, якими він відає. Натомість за Шептицьким функції влади обмежені. Світська влада має передусім святий обов'язок своїми законами і розпорядженнями зберігати права людини і природні та християнські закони подружжя. На другому місці має зберігати і захищати права власності, свободи і честі осіб, родин та інших об'єднань чи зібрань поодиноких людей. Державна влада має обов'язок помагати людям у виконанні обов'язків щодо Господа Бога і сама ті обов'язки виконувати. В кінці має людям допомагати в організації оборони перед зовнішніми ворогами. На тому всі права держави закінчуються. Отож, правильно зорганізована влада за митрополитом Андреєм залишає різним суспільним групам стільки самостійності, скільки вони можуть здійснити. Сьогодні в католицькій соціальній доктрині це називається принципом субсидіарності. І якщо судити з наших суспільних баталій щодо закону про децентралізацію, то до логіки субсидіарності, яка була такою природньою для Кира Андрея, ми сьогодні лише доростаємо. Дякую за увагу, запрошую всіх на наступну лекцію і хай щастить!